Ну, мы ехали с Полтавы. С форума. Организация «Патриоты за жизнь». По дороге шагал домой. У нас было осуществлено вооруженное групповое нападение примерно на 5 машин разных. Людей где-то было порядка 50 человек. Все вооружены. Это уже автобус наш. Окружили автобус, побили стекла, постреляли по колесам. Или порезали колеса, или постреляли, я уже не знаю. Вот мы начали забрасывать открытые окна, уже разбитые камни, фаеры. В общем, пытались нас убить. А сколько нападников было? Я сказал, порядка 50 человек. Какие вам запомнились фразы, какие вам были? Какую мову? Мова была и російська, и українська. Я на це не звертаю уваги, для мене не є критерієм, що таке мова і мовний фактор. Я спілкуюсь на рідній мові і не засуджую ніякої людини, яка розмовляє на той чи іншій мові. Вигуки були різного роду, різноманітні. Ну, те, що мені запам'яталося, це всі підлиці закили. На тот цвет. И сколько часов это тривало приблизно? Перепрошу. Скільки часу тривало це побиття? Це напад, да, на нас. Десь хвилин 8. Як ви думаєте, вони то потренувалися до цього? Це було сплановано. А скажіть, будь ласка, на мій погляд. Чи боїтеся ви зараз за своє життя, бо затримали лише 14 нападників, а ви кажете, що їх було більше 2 десятків, чи є у вас побоювання? Я за своє життя дуже багато чого бачив. Тому небезпека існує. Я більше переживаю за те, щоб ця подія не була системною, щоб запрацювали на кінці кінців правоохоронні органи, як це було раніше. Ну, в якому стані зараз ваші соратники? Я знаю, що у вас у лікарні четверо, що ви в одній палаті, як вони себе почувають? Негарно. Які травми переважно? Були вбиті, в мене були вогнепальних поранення, да. Саме вогнепальних, бо правоохоронці говорили про те, що стріляли з травматичної зброї. Давайте сюди не будемо хватати мене за язик, да? Ні, ми хочемо уточнити, да, просто. Відчувати, оце ви з'ясуєте у лікаря, у мене. З мене витягували кулі. Розумієте? Це фіксували, так. Все. Хлопцям дуже погано. В одного теж вогневе поранення і дуже сильне побиття. Тримайтеся, пане. До побачення. До побачення. Тримайтеся, ви дуже.